Jak prišli Němci, jak, jak вони трактували жидів? Чи ви пам'ятаєте, що було погано? Пам'ятаю. Дуже пам'ятаю. Вони трактували жидів, знаєте, що зробили? То в Заславію, і мій чоловік був. Потім я його возила. Там в Заславію є цвинтар, а під цвинтарем велике пасовисько. І під цвинтарем така горбія, і там є могила золота така, може, не золота, висипана. Вони їх там всіх звозили, зробили гетто, така фабрика була. Зробили гетто, обгородили, і їх звожували, казали, що там будуть жити. А вони обгородили і їм їсти не давали, а ми до Заслав'я з Куцабів, то було 3 кілометри, ходили до школи, і ми, а вони їх, знаєте, як знищували ще над ними, брали звідти й Дощану, бо там так була дорога, а Тощан, і з Дощану вони, бідні, каміння збирали, подавали на дорогу, а німці що возили до себе, до Німеччини. Ми до Заслав'я, як ходили до школи, то мама нам давали все до торби, їсти для себе, і все з боку сумку другу надавали, каже, там спустиш на долину, каже, людям же би їсти не хотіли, і ми так робили. То я не тільки ж то, я і своє дала так само, а потім бабця там за Славою була, то вона ще каже, на, йди занеси там, то дітям так, знаєте, нічого, ми так же бавилися, та й пішли занесли. Як і коли вашій родині почала допомагати євреям? Чи ви пам'ятаєте, як це? За німців? Добре, але ще... що, із-за яких обставин, що сталося? Ну, та бо вони, ну, та як сталося, як ну, колега коледжі, ну, як може не помогти? Та я пам'ятаю, як сьогодні таку дівчину привели раненьку. Він до лісу йшов і з нею прийшов. Хто йшов? Її батько. Її батько ще, чекайте, він ще пише, ви вже знали, Брантон в Загір'ю. О, я можу, якби, а тут Фіма такий. Мама, відповідає на питання. Ну, то я, ну, вони питають, то я знаю, пам'ятаю Брант. Він мав магазин свій і це. І мамі каже, щоб мама прийшла забирати з магазину кожух і все, пані Куцаба прийдіть. Мама каже, я ніч не хочу, я все у свого маю, каже. Бранта каже, я не хочу нічого, ти бачиш його. А він же, знаєте, як то було. Починалося, вони вже знали, але їх до праці брали, і він йшов до лісу і привів дочку, і мої брати, він тато попросив, і хлопці. То було на Куцавах, а там на Лазах, там же день після війни, ми ще там поселили. Вони знали, де є чан, де є вода, плитка. І ви знаєте, що росіяни приймали їх. І вони їх там перевели, де чиста вода, і він їх через чан вечір перевели, чи пізніше, вже ще не було, вже нікого не було. Там вже вони не ходили, ні німці, ні ніхто. А такий фішу був. А хто переводив їх? Халько і Владик. Ваші брати? Два брати. Окей, тобто до вашого батька приходили євреї, так? Так. Які були його друзі, з якими він працював. Бранта. Так. А вони, там був... вони прийшли, і він, і що сталося? Він сказав вашим братам їх взяти. Мому тату ви сказав. Мама каже, пане Куцаба, я вас дуже прошу, вирятуйте мою дочку, щоб це. То тато каже, ну то добре, ну то ще звернув до дітей, треба заховати, бо вони всюди приходили по хатах, все на світі. І то тільки не один, багато євреїв так переходило на руську сторону. Ваші брати цю дівчину перевели так на, до Совєтського Союзу. А що сталося з цим Брантом, ви знаєте, з батьком цієї дівчини? Ми не знаємо, вони забирали всіх підряд, хто там знав вже. Вони брали і брали всю до тих гетів, що ви. Зато трагедія була, слухайте, а нам Україну, як, а мій чоловік як розказував. Мам, питаються, що там було, бо їх це цікавить, за жидів там на місці. Та то неможливо, серце не дозволяє, тому що то не годен того всього розказати, то треба 2 дні розказувати все, ту історію всю. Чи ви знали інших, були інші родини, які допомагали євреям? Ну, напевно, а хто ще там признав? Ви знаєте, як то було дуже строго, бо вони зараз забирали, то кожний допомагав, тому що
Як ви можете мені, як ми ціле життя, я про чому працюємо і не помогти один другому? Не знав же того, але боялися. Та як тепер ще боятих, чи він, бачите, піде ще устоювати, то він бере і б'є, і товче. Ну, але то не те, що бояти. А ви мені, заки почали записувати, ви мені розказували, що вашого брата, братів арештували німці? Так. А як це сталося, що їх, за що їх зловили? А, ну він не сказав, що ви переводжуєте, ви допомагаєте жидам. Ви допомагаєте євреям, жидам, не євреї не казали жидам. Ви допомагаєте жидам, а ви знаєте, що жиди то є вредний народ, що, але вони ще відпирали. Тобто вони тільки, вони цю дівчину перевели, чи вони... Перевели, чи... точно перевели. Добре, а після цього, чи вони далі допомагали євреям? А як допомагали, як їх забрали? За три дні відразу їх забрали. Чи ви були вдома тоді? Розкажіть, що. Вони забрали. Забрали і кінець. Все. Добре, мама плакала. Вони прийшли, німці. Прийшли, заарештували їх на такі кайдани, забрали на мотоциклі, посадили і поїхали. І чи вони сказали мене... вам, за що вони їх арештують? Ну, за те, що жидам допомагають. І ми дуже довго не мали вістки аж на Україні. Ваших братів арештували, так? І всі чотири опинилися в Освєцимі? Чи... Ну, тільки два. Два. То... Два, то що він сказав, що тих два. То фішу, а з батьком вашим нічого не, батька не арештували? Батька не арештували, батько ще відпирав, що то неправда, що мої сини то не були і все. І... Вони ще, може, так, знаєте, бо вони були, стояли в нас, кухню мали там, олені стріляли, варили, може, я знаю, як було. Он що. І які два, котрі два брати опинилися в Швеції? Халько і Владик. Михайло і так. А я не знаю, як там, тому що, бачите, того є точно номер. Владика, а Халька, скільки разів ми ще їздили, знаєте, як боляче було, я ще не хочу дивити, бо там є все понаписувано. Треба їхати і думаю, що обізнаєшся. Тобто Михайла так, спалили знищили. Спалили.